ми зможемо провести сесію по першому питанню, знову позачергову сесію 25 лютого, зібрати кворум 25-го. Якщо, тобто це по одному ж пакету документів, по 5 тисячам виходить 25-го. Якщо ні, будемо ще проводити дострокову сесію, поки громада не побачить, хто є хто на Рівненщині. І якщо це вже, ну, як є мінімум, є максимум, так, які позиції. І якщо навіть ну, деякі, ну, до, ну, наприклад, припускаємо, що 25-го буде провалено питання, ну, до, і 23-го, і 25-го, нам ніхто не забороняє звернутися в суд для того, щоб визнати, що ми, дана постанова у нас про закон про місцеве самоврядування не дала нам такої можливості вивчити це питання. Сесійно ми, і я як голова обласної ради, робив всі можливі і неможливі чинники для цього питання, тобто для вирішення того питання. І вже суд може прийняти, що постанова 1173 не відповідає закону про місцеве самоврядування. І тоді, якщо суд прийме рішення на нашу користь, дія тої ліцензії, якщо служба геології та надр України надасть, ця ліцензія буде скасована.